У сільського голови прийомний день в об'єктиві село Стрижавка. Благоустрій, автобусні зупинки та узбіччя доріг, на жаль, використовуються як місця для викиду сміття. Проблема надзвичайно гостра. Лютневий снігопад додав клопотів комунальникам та дорожній службі. Дві одиниці військової техніки відправили днями в Дебальцеве із села Ненадиха Тетіївського району. У Ставищенському районі з благодійним концертом підтримку воїнів АТО побував творчий гурт воїнів-афганців та Шакор. Про патріотичні почуття до України в рубриці «Точка зору». Довгоочікуваний сніг подарував вихованцям Центру дитячої та юнацької творчості незабутні хвилини творчого піднесення. Спортивні новини. Ставищенські боксери знову повернулися зі всеукраїнського турніру з призовими місцями. По завершенні інформаційного вісника до вашої уваги програма «Тема» про справи пенсійні.